Паркан колишньої військової частини у центрі Сміли знають всі місцеві, адже він має велику протяжність вздовж однієї із найбільших вулиць міста. Вигляд у нього, м'яко кажучи, непривабливий. Тож наразі за ініціативу управління освіти, молоді й спорту вирішили ці площі використати з просвітницькою місією, а заразом і дати можливість реалізуватися творчим школярам та студентам. Відділ молоді й спорту управління освіти, молоді й спорту Смілянської міської ради проводить інформаційно-просвітницьку кампанію до Дня матері і до Дня сім'ї, щоб підвищити пріоритет сім'ї і також, щоб населення орієнтувалося на сімейний спосіб життя. У цій акції і в цьому заході взяли зараз участь поки що учні гімназії імені метасенатора і студенти Смілянського технологічного фахового коледжу. І вже починають малювати саме на таку тематику – сім'я, родинне коло, батьки і діти. Якщо є бажаюча молодь нашого міста, можна долучитися до цієї кампанії. За детальною інформацією звертайтеся у відділ молоді та спорту. Працювати із застарілою поверхнею паркану дуже важко, діляться враженнями гімназисти. Та все ж спочатку зачистили і побілили поверхню. Провели консультації з досвідченими художниками, обрали потрібні фарби, приступили до роботи. Така ідея і дітям, і колективу гімназії прийшлась до душі. Адже, запевняє заступник директора цього закладу, тема сімейних цінностей співпадає із напрямком їх освітньої роботи. У нас діти дуже такі активні і креативні, і так як ми працюємо за програмою «Нова українська школа у поступі до цінностей», то один із базових елементів нашої роботи – це формування цінностей. І коли ми проводили опитування серед дітей, які цінності для них важливі, вони визначили, що сім'я – це одна із найбільших цінностей. І це правда, тому що патріотизм, ставлення до держави формується саме в родині. Тому ескіз нашого малюнку для такого стріт-арту був «Щаслива сім'я», метафорична. І ми обрали два малюнки. Один малюнок такий дитячий, коли малі діти завжди люблять малювати свою родину. Це щаслива родина, мама, тато, син, дочка, так як має бути, і яскраве сонце. І інший малюнок, ну такий він веселий, родина на скипці кавуна. Чому на скипці кавуна? Тому що це смачно, весело, цікаво і об'єднує всіх. І кавун, він як родина, в ньому багато зерняток і кожне зернятко дає нове життя. Хочеться дуже подякувати управлінню освіти за можливість втілити дитячі ідеї, творчість в такому проєкті. За підтримку хочемо подякувати відділу молоді та спорту, тому що ну, лише спільними зусиллями ми можемо зробити все класно для нашого міста. Гімназисти підхопили ідею оздоблення старого паркану першими. Завтра до них приєднаються ще студенти Смілянського технологічного фахового коледжу. І хоча ще лише виконуються перші штрихи першого малюнку, та юні художниці вже мріють, що весь паркан найближчим часом замайорить різними композиціями стріт-арту. Самі роблять і інших запрошують долучатися до класної справи. Кожного ранку школярі ходять цією дорогою. Відтепер їм буде цікавіше і веселіше тут іти. Мене дуже надихають розмальовані стіни. Ця стіна буде радувати мене кожного ранку. Мені подобається робити щось корисне для міста. Ця робота надихнула мене. І мені хочеться ще щось творити. До цієї тематичної акції зі стріт-арту можуть приєднатися і інші групи молодих людей, що хочуть реалізувати свій задум. Для цього потрібно звернутися за детальну інформацію у Смілянський міський відділ молоді і спорту.